Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні президент України Володимир Зеленський приїде до Тернополя, щоб представити нового голову Тернопільської облдержадміністрації Ігоря Сополя. Ігорю Сополю 45 років. Він родом з Хоросткова Гусятинського району, підприємець. За освітою інженер-механік, закінчив Тернопільський технічний університет. 13 років працював на Хоростківському цукровому заводі, спочатку слюсарем, потім інженером. З 2010 по 2018 керував Хоростківським регіональним підрозділом підприємства «Агробізнес». Цього року балотувався в народні депутати України від партії «Слуга народу». Призначення голови відбудеться в приміщенні обласної державної адміністрації об 11:30, повідомив речник облдержадміністрації Василь Ясіновський. Ви зможете стежити за цією подією на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». Там наші кореспонденти вестимуть пряму трансляцію. А також слухайте пряме включення з місця події о 12:10 на українському радіо «Тернопіль». Сюжет про це ви зможете переглянути у випуску новин на нашому каналі о 13:30. Також о 13:20 президент має відвідати ще не збудовану водну арену «Тернопіль», повідомив Василь Ясіновський. У Тернополі пройде піша хода центральними вулицями до Миколинецького кладовища та мітинг-реквієм і покладання квітів до могил січових стрільців. Про це повідомила керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич. За її словами, ці заходи організовують, щоб відзначити 101-ту річницю проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Розпочнеться хода о 14-й від архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Сьогодні курсуватимуть додаткові автобусні рейси до міського кладовища в село Підгороднє. Про це повідомила керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич. За її словами, автобуси номер 1А, 11, 27 та 30 виконають усі рейси до кладовища відповідно до розкладу руху автобусів робочого дня. Додаткові рейси курсуватимуть для того, щоб тернополяни змогли відвідати могили рідних, каже Мар'яна Зварич. Представники Тернопільської громадської організації «Нівроку» розпочали моніторинг щодо наявності та вчасної доставки до медзакладів лікарських засобів від гепатитів Б і С. Вони аналізують, чи є ліки в Тернопільській, Хмельницькій та Рівненській областях. Моніторинг здійснюють під час проєкту програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Про це розповів голова громадської організації «Нівроку» Олександр Домбровський під час представлення проєкту. Термін проєкту з 10 жовтня по 10 грудня. Два місяці буде тривати дослідження. Значить, мета проєкту – дослідити доступність ліків хворим на гепатит Б і С в Тернопільській, Хмельницькій та Рівненських областях. Ліків, які закуповувались за бюджетні кошти бюджету України через програму розвитку ООН за кордоном. Бюджет проєкту становить 120 тисяч. Гривень на три області. Експертка проєкту Ольга Мазаєва розповіла, як моніторять наявність препаратів у лікарнях області і що роблять, якщо їх не вистачає. Спочатку ми на сайті Міністерства охорони здоров'я ми піднімаємо накази про закупівлю ліків, про розподіл препаратів, кожного препарату, який закуповувався за кошти ПРООН. Відповідно, тут ми подали запити в управління охорони здоров'я, отримуємо інформацію, дату і коли отримали тернопільці ці препарати. Далі ми спілкуємося з лікарями, направляємо запити в лікарні, коли вони отримали ці препарати, які залишки у них на сьогодні, чи є на залишках ці препарати. І спілкуємося з лікарями стосовно проблем, стосовно формування заявок на отримання препаратів, стосовно своєчасності отримання препаратів. Основний, в принципі, наш бенефіціар отримання результату, звичайно, це є пацієнти. Тому що пацієнти, як ніхто, зацікавлені в тому, щоб вилікуватися. Вилікуватися безкоштовно бажано, швидко, без наслідків, без побічних наслідків і з прекрасним результатом. Тому наша основна, в принципі, проблема – це є доступ до пацієнтів. Це отримання якраз інформації від пацієнтів про проблеми, з якими вони стикаються при отриманні препаратів. За словами Ольги Мазаєвої, в Тернопільській області у 2019 році зареєстрували 1013 хворих на гепатит С. Цього року програма розвитку Організації Об'єднаних Націй надала гранти для проведення моніторингів 6 організаціям. Громадська організація «Нівроку» – одна з них, повідомив голова цієї організації Олександр Домбровський. В
Константинополі відбулися фінальні змагання міського етапу всеукраїнського турніру «Олімпійське лелечення». Переможці цього етапу змагань команди 7-ї і 10-ї шкіл візьмуть участь в обласному етапі, повідомив Віталій Ігнатенко. За його словами, це відбудеться у квітні-травні 2020 року. Третє місце вибороли учні 3-ї школи, розповіла співорганізаторка змагань Галина Федорович. Участь у змаганні взяли 104 учні 5-8 класів з 8 шкіл Тернополя. Вони змагалися в 4 легкоатлетичних естафетах та вікторині. Бачила змагання наша знімальна група. Це естафета флорбол. Завдання – провести м'яч поміж фішок, зупинитися біля лінії та попасти м'ячем у ворота. Дистанцію 18 метрів біжить шестикласник 3-ї школи Андрій Костів. Тільки що я вводив фішки і вдаряв по воротах. Естафету «Кулі Атланта» виконує учень школи номер 4 Антон Бриткін. Він має перемістити 3 м'ячі із обручів у ящики. Потрібно поставити м'яч в коробку з найменшого до найбільшого. Мені подобається те, що тут весело. Стежить за виконанням прави на естафеті з обручами та драбинкою суддя Ніна Крепка. Жінка розповіла правила цього завдання. Після команди судді учасник рухається, добігає до драбинки, долає смугу перешкод, не наступаючи на драбинку, не наступаючи на її кожен елемент. Потім добігає до обручів, застрибує з двох ніг, виконує комбінацію стрибків на двох ногах. Оббігає контрольний конус та повертається гладким бігом та передає естафету наступному учаснику. Тут учні 24-ї школи розгадують вікторину з 15 запитань. Учасники мають 4 хвилини на всі відповіді. Хто був основоположником Олімпійських ігор сучасності? І хто був олімпійським? П'єр де Купердон. А ще які питання пам'ятаю? Пам'ятаю, чим нагороджували в стародавній Греції за Олімпійські ігри? Вінком з оливи, а в майбутньому вже почали з тушої корови. Перший заступник голови осередку Національного олімпійського комітету України Віталій Ігнатенко розповів про всеукраїнський етап змагань. Ми провели вже зональні змагання в Козові, в Скалаті, в Ланівцях і в Борщові. Прийняли участь всі райони області. Сьогодні в Тернополі завершуються зональні змагання. Фінал олімпійського лечаття буде проведений на слідуючий рік в травні місяці. Так що дітям є час підготовки до фіналу. Ну а переможець буде приймати участь в фіналі всеукраїнському, який, як правило, проводиться в вересні місяці в Артеку, Пущі Водиці під Києвом. Богдан Буденчук, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проводять олімпійське лелечення в Україні з 2009 року. Ініціатором є Національний олімпійський комітет України. Змагання відбуваються в 4 етапи – загальношкільний, районний, обласний та всеукраїнський. Минулого року участь у змаганнях взяли більше 2000 дітей з Тернопільщини. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.